Агрофітнес або релакс? Що під час карантину роблять люди? Масово виїжджають на дачі. Чим вони там займаються? Відпочивають або тяжко працюють? Ми дізналися у дачників. Хоча цьогорічна весна ніяк не роздобриться на тепло, саджати город треба. Роботи на ділянці завжди хоч відбавляй. Для затятих дачників і карантин не перепона. Пані Людмила ще в березні встигла дещо вкинути в землю. Тепер чекає на паростки. Що посадили? І цибулька он зійшла вже, і картоплю посадили вже. А от сусіди пані Людмили Володимир та Тетяна картоплю не саджають. Навпаки, використовують дачу як місце, де можна перечекати карантин. Кажуть, вигода очевидна. Свіже повітря та природа – найкращі ліки від будь-якої недуги. Поки голова родини опікується бджолами… Карантин карантином, а сезонні роботи нам треба виконувати. У пчол карантину нету, у нас тут все стерильно. Його дружина підкидає штангу. Хтось піднімає лопату, а хтось піднімає штангу. Дача – це не тільки огород. Має наділ під Дніпром і пані Олена. Поратися на землі приїздить разом з чоловіком. Каже, картоплю та буряки не саджають, вирощують тільки квіти. Для них дача – це місце родинного релаксу. Погода хороша і хочеться просто подихати. Приїхати, розслабитися і отримати удовольствие. Відпочиває душею на присадибній ділянці дачниця Ірина. Жінка навела лад не тільки на своєму подвір'ї, а й за його межами. Вичистила хащі, згребла торішні листя та посадила ялини. Тепер насолоджується красою і релаксує разом з 9 котами та їжаком. Помимо того, що ми садимо на огородах наших помидорчики, огурчики. На дачах можна просто наслаждатися природою, дихати свіжим воздухом. Тож, якщо ви вибралися на дачу, обирайте те, що до душі – садові роботи чи відпочинок на природі. Головне, щоб і перше, і друге вам приносило задоволення і насолоду. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».